За місяць одужали 40 пацієнтів, 10 померли. Така статистика у харківському диспансері радіаційного захисту, де приймають хворих на COVID-19. Зараз у всьому місті вкрай складна ситуація. Кількість постраждалих від вірусу постійно зростає. Як лікарям врятувати більше людей? Дивіться далі. Зараз в реанімації Харківського обласного диспансеру троє важкохворих. Вони потребують термінової медичної допомоги. У всіх пацієнтів діагноз COVID-19 підтверджений. Від ускладнень коронавірусу страждають легені, серце та інші життєво важливі органи. У диспансері радіаційного захисту перебувають вже 80 пацієнтів з діагнозом COVID-19. І це лише за місяць. Первого больного мы приняли 22 июня. Мы стояли в резерве, как вот нам сказали, так мы начали принимать. Харківська область у лідерах антирейтингу з поширення коронавірусу. У регіоні понад 3,5 тисячі хворих. Лікарі прогнозують погіршення ситуації. В цілому по місту ситуація складна, не соблюдають карантин. І якщо будуть не соблюдати, вона, звісно, буде усугублятися. А у відділенні анестезіології діє суворий карантин. Тут щодня літрами витрачають антисептик. Тому що це наша безпечність. Якщо ми всі заболіємо, хто буде лічити? Без сучасного обладнання навіть у висококваліфіковані лікарі не завжди спроможні подолати коронавірус. Це вже, скажімо так, не лучше, що є, далеко не лучше, що є в медицині, але він, звісно, об'ємний, він, звісно, тяжелий. Два сучасні апарати ШВЛ медикам Харкова передає фонд Ріната Ахметова разом із футбольним клубом «Шахтар». Нову техніку відразу ж готують до роботи. Ми благодарні фонду Ріната Ахметова за оказану допомогу нашій клініці. Це дійсно неоцінимий вклад, який нам дуже допоможе в ліченні пацієнтів. Совместно з фондом, це вже наш третій візит в город, було передано на даний момент 6 апаратів ІВЛ. Із общого кількості 10 апаратів, які заплановані на Харківську область. Щоб перемогти коронавірус, фонд Ріната Ахметова закупив для державних лікарень 200 апаратів ШВЛ. Це допоможе врятувати життя тисяч людей. Ми дуже вдячні футбольному клубу «Шахтар» та фонду Ріната Ахметова за благодійну допомогу лікарням, лікарям, пацієнтам. Від початку пандемії допомогу отримали 17 областей України. Окрім обладнання, лікарям передають експрес-тести, захисні костюми і медичний одяг. Подарки всі, да, приємно приймати, тому велике спасибо. Наталія Луба, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. Деталі.